Вихованка Хмельницької ДЮСШ номер 2 Анастасія Дежинська посіла друге місце в каное-одиночці серед юніорок на дистанції 1000 метрів. Дівчина каже, карантинні умови вплинули на її результат. Дівчина довго не тренувалася. Під час карантину ми готувалися вдома, бігали, віджималися, прес, підтягування. І так ми 3 місяці майже тренувалися, і потім в червні місяці ми вернулися на базу і вийшли на воду. Тетяна Зозуля у парі з Анастасією Дежинською виборола 3-е місце у змаганнях в каное-двійці серед юніорок на дистанції 5000 метрів. Дівчина розповідає, змагань їй не вистачило. Веслування – це дуже гарний вид спорту. Тобто, ну, ти постійно перебуваєш на воді, гарні краєвиди. І ми зазвичай їздимо в інші міста на збори, на змагання. І це завжди нові місця, нові люди, нові знайомства. Ну, це все дуже гарно і надихає. Дівчина додає, має власний приклад для наслідування. Приклад для мене веслування є Юрій Чебан, це дуже сильний каноїст, і він мене надихає на нові звершення. Карантинні умови значно знизили рівень підготовки у спортсменів, розповідає тренер-викладач Хмельницької ДЮСШ номер 2 з веслування на майдарках та каное Микола Кушта. Ці змагання особливі тим, що вони переносилися, відтерміновувалися на певний період. Підготовка до них була така, як сказати, з переривом в 3 місяці. Тобто те, що ми зимою напрацьовували, був перерив, воно трошки нас відкинуло назад. Проте результатами змагань задоволення, запевняє Микола Кушта. Взагалі добре, що ці змагання відбулися, що цей рік для нас не випав взагалі, що одні тренування і карантин, і все, і ми вилетіли. Тобто у нас була підготовка, була мета, ми зробили все, що могли. Ну, той результат, який ми могли, ми виконали. У загальному заліку команда Хмельницької області виборола 3 золоті, 4 срібні та 8 бронзових медалей. Наступні змагання відбудуться також у Дніпрі. Це буде чемпіонат України на байдарках та каное серед юніорів. З 17 по 21 серпня це має змагатися молодша вікова група 2004-2005 та 2006-2007 роки. Це у нас їде молодша команда з Хмельницького, вона вже сформована, буде представляти 30 чоловік. Андрій Гуменний, новини на Суспільному, Хмельницький.